В Іспанії намагаються стримати масштабну пожежу, найбільшу для країни цього року. Заважає спека, а також вітер, який в ніч на середу став ще сильнішим. Вогонь спалахнув у сільській місцевості провінції Авіла, приблизно у 120 кілометрах від Мадрида. Усе почалося з займання автівки на шосе. Полум'я швидко поширилося, що призвело до евакуації близько 1000 людей з 8 сіл. З 14 серпня випалено щонайменше 15 тисяч гектарів лісу. Це катастрофа, всесвітня катастрофа. Майже все згоріло. Скотарі і всі інші втратили все. Пожежникам допомагають і волонтери. Тварини страждають більше за нас. Вони налякані і дезорієнтовані через дим. Ми намагаємося врятувати тих, кого можна. Ганьба, що нам ніхто не допомагає. Взагалі ніхто. Будь ласка, допоможіть нам. Ми збираємося врятувати корів, щоб вони не обгоріли. Ми замкнемо їх тут. Якщо вогонь наблизиться, ми зможемо їх захистити. Голова регіонального департаменту із захисту навколишнього середовища говорить, що лихо викликала комбінація спекотної погоди, вітру і низької вологості. Однак, за його словами, вогнеборцям поступово вдається опанувати вогонь. Зараз з пожежами бореться близько 1000 людей, включаючи 140 військових. Також на місце направили вертольоти та літаки.